можна залишити тут ремішечок на... Тут є душ. Басейн є. Парна. Це попариться тут. Оце треба буде походити. Це куча. Так, а ти брала плавати, ні? Ні, ну купальник я брала, але не зараз. Тут можна полежати. Посілити. Посидіти можна. Ці штучки. Так, а це спускатися. Вже високо там. Щось прохладно, звісно. А, то басейн накритий. Це ж, мабуть, басейн вуличний. Ти не знаю. Ти не дергай його. Так. Вон є тут підйомник. Видно. Угу. Та що, красиво, уютно, чисто. Як заселялись. Сказали, що щоб хороше було враження, раніше нас заселять без грошей дополнительних. Надо з двох, а ми приїхали в 11. Грошей не взяли. А так взагалі треба було б за день заплатити. Це ж можна тут піднятися, так? Да? Соляну кімнату. Соляна кімната? Так, так, чекаю. Можна посидіти, столики є. Соляна кімната, можна подихати. Запах. Запах такий цікавий. На потолку такі штучки-дрючки. Сталактіти чи сталагміти. Двері закриті. Тут столики є. Можна посидіти на телевізор. Тепла. Тепла вода вона? Тепла вода? Тепла вода, так? Да? Там душі, Вовчик. Може, треба якось настроїти? І так везе. Бурляща вода. Вовуля і Коля. Ого, вона ж гаряча.
красиво. Солена водичка. Прям все в ресторан сходим. Сейчас в ресторанчик. Здесь сниму. Здесь честной народ. Жик-жик-жик. Это меню надо брать? Нет. Все там. Там, ну, надо фонарик брать. О, включился свет. Такие мягкие сидушки. Хорошие. Борщ подивиться, як він цілий. Смолець заправляється. Сметана, цибуля з чесночком, борщ. Це картошечка фрі. Так, це бануш. Це якийсь соус, так? То шкварки, а то козячий сир. Козячий сир, бануш. Пахне м'ясо. Так, це принесли стейк, тут два соуса, і цибулька, перчик маринований, картошка, варенички, сметана, це грецький салат. Так, дуже смачно. Порції великі. Це піцу принесли. Анучик, попробуй, скажеш. Так, я не знаю. Та ми щось його переборщили. Ну, дівки щось поважили. А дівчинкам понравилось чи ні? Дуже добре. Смачно. Борщ смачний. Ну, ціни для поколення за нормальні. Я вважаю, що ціни для поколення нормальні. Якщо ви хочете економити, то їжте вдома. А так смачно, все дуже смачно. І це смачно. Wi-Fi тут безплатний, без пароля. Хороша дуже швидкість. Ось їсть, перевірити. Ці не можна показати. Нічого не можна. Закуска. Ікра. Сирна крім. Велика. Фірські страви. Я люблю взагалі. Маш, ти любиш? Я люблю. Ну, захотілося. Що так? Нам треба картоплю носити. Борщ 230. Супчик. Ёшка. Интересно, це такий бульон. Скоро чуєш, що такий сметана інтересно. Бульон, скільки який. Нема не показати. Ну, вода не дешевна. Ну, це якесь... Ну, так, якщо ви підете 2000, це було. Це абсолютно нормально вийшло, абсолютно. Горілка. Я казала 500 грн. 50 мл. Так можна щось і менше брати, бо дуже менше. 50. Так. Всі як в душі вроді. Стараємося. Всі. Біленьких, як Еті. Ні, не перші. Не перші. Заснув трохи. Дівчата полізли купатися. Я знаю, плавати, знаєте, я далі не йшов. Що я далі не йшов. Це пошив, це для мене спектакль. Надо дивитися. Oh my.
Я вже не знаю, як його виключити, чи воно мене записує. Так, баня. Тут ось ця свінська сауна.